Виставляю перший режим, це виходить не сильно забруднено. Температура води 40 градусів і запуск. Ветеран війни Андрій Яцух перей сушить спецодяг працівників елеватора в Ямполі на двох промислових машинках. У кожну, каже, вміщується 4 бушлати або 4 комплекти спецодягу, який брудниця і робітники мусять його прати після зміни. Тут нас трактористи, перша зміна, друга зміна, третя, четверта зміна, електромонтери, водії, працівники складу, мазута попадає так далі. До цього на елеваторі пральні не було, тож робітники задоволені, каже завідувач господарства Сергій Кишан. Хлопцям зміна через зміну п'ять треба прати. Носили в торбі додому, прали вдома, а зараз відробив зміну, здав. Вони приходять вже на роботу, вже готовенько, сухенько вдягнулися і пішли до праці знову. Андрій працює в пральні менше місяця, відколи повернувся з війни в рідне село Лепесівка та на елеватор, де працював до квітня 23-го року машиністом завантажувально-розвантажувальних зернових машин. Тепер працювати там не може за станом здоров'я після поранення в лісі під Кремінною Луганської області. Це був прильот, це була 120-та міна, нас тоді зразу трохи затрусотило. Якби мене пару годин би пізніше винесли, то може б не був би в живих. Я 8 днів відлежав після того в комі і потім проснувся вже в місті Вінниця в госпіталі. Це в мене тут вибило черепну коробку і це все зараз затягнуто пластиною. Спасали це праве око, то там 3 операції проводили. Тепер, каже, може виконувати лише полегшену роботу. Для цього й облаштували на підприємстві пральню, щоб ветеран мав роботу, каже провідна координаторка по взаємодії з військовими ветеранами компанії, де працює Андрій, Ірина Губарєва. Орієнтовно наш проект коштував до 300 тисяч. Ми підбирали таку посаду, щоб вона відповідала фізичним можливостям нашого ветерана і індивідуальному його плану реабілітації. Щоб людина відчула важливість цієї професії, цієї посади, і щоб наш ветеран теж був постійно в якомусь колі спілкування. Із її слів, Андрій Яцух не один ветеран на цьому елеваторі. Загалом, каже, на всіх підприємствах їхньої компанії діють програми для військових ветеранів. Систематично проходять навчання з колективами, як правильно вести себе і комунікувати з ветеранами. Ветерани звертаються в пошуках роботи і до служб зайнятості, розповідає директор обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. За 9 місяців поточного року 700 ветеранів отримували послуги в Хмельницькій обласній службі зайнятості, 116 з яких було працевлаштовано. За його словами, роботодавців заохочують працевлаштовувати ветеранів урядовими програмами. За цей рік ними скористалися в області 5 роботодавців. 5 компенсацій роботодавцям 50% фактичних витрат на заробітну плату служба зайнятості надала сьогодні за працевлаштування учасників бойових дій. За його словами, діє й програма працевлаштування людей з інвалідністю. Якщо ми говоримо про другу групу інвалідності, то роботодавець може отримати до 71 тисячі гривень за облаштування робочого місця для ветерана, якого працевлаштував роботодавець. Якщо ми говоримо про першу групу інвалідності, то це 106 тисяч 500 гривень. Андрій Яцух каже, наразі робота, якою він займається, його влаштовує. Та цього року він вступив до економічного вишу і надіється згодом працювати на іншій посаді. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.